Замість лікування – попередження недуги. Саме на профілактичні заходи роблять ставку під час впровадження медичної реформи. Ми хочемо, щоб 80%, так як є в більшості, скажімо, країн, на які ми орієнтуємося з розвинутою системою, лікувалися на первинній ланці. А тільки 20 уже за скеруванням безпосереднього спеціаліста з первинної ланки переходили на вторинний і третинний рівень. Головне, що вже за рік-два ми самі зможемо обирати свого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра, незалежно від місця прописки, і укладати з ним контракт, де буде чітко прописаний обсяг послуг, гарантованих і оплачених державою. Відповідно до кількості таких угод медики і отримуватимуть гроші. Це стане початком запровадження державної страхової медицини. Лікар первинної ланки матиме змогу заключати угоди зі своїми пацієнтами, набирати собі арсенал, скажімо, своїх пацієнтів і в перспективі, так як в британській моделі страхової медицини, від держави з тої частини загальних податків, які ми платимо, де є виокремлена та частина, яка стосується безпосередньо охорони здоров'я, буде скеровуватися глобально на загальний бюджет того лікаря, який буде працювати в цьому проєкті. Та щоб така система запрацювала, потрібно ще розробити протоколи лікування, аби обстеження та призначення медикаментів для пацієнтів з тими чи іншими симптомами були однаковими. І разом з тим доступнішими, як зазначив Роман Ілик, з 1 квітня 2017 року по всій країні запрацює програма «Доступні ліки». Вона передбачає відшкодування коштів на медикаменти. Ми плануємо реімбурсувати програму по серцево-судинних захворюваннях, тому що це головна із причин смертності в Україні – 65%. Це захворювання на цукровий діабет, де в нас є понад мільйон хворих, і бронхіальна астма. Ліки, які будуть відшкодовуватись, визначатимуть не за комерційною назвою, а за діючою речовиною. Та щоб запровадити усе задумане, потрібен час, каже заступник міністра. Перші результати реформи з'являться лише через 3 роки.